Варикоз може бути у молодих. Так. Якщо вени видно, але не болить, це варикоз? Якщо у вас просто тонка та світла шкіра і просвітлюються ваші вени, то це не варикоз. Але якщо у вас уже наявні судинні зірочки або навіть варикозні вузли, то так, це свідчить про наявність варикозної хвороби. Чи можна вилікувати варикоз без операцій? Вилікувати – ні. Запобігти подальшому розвитку хвороби – так. Варикоз може спричинити тромби? Так. Чи впливає на нього надмірна вага? Так, надмірна маса тіла може спровокувати перші прояви варикозу. Варикоз передається у спадок? Так. А чи можна обійтись без операцій? Якщо це перші стадії варикозу, то так. Якщо у вас уже наявні сильні набряки та варикозні вузли, то ні. Компресійні панчохи допомагають зменшити прояви? Звичайно, 80% успішного лікування варикозної хвороби – це компресійний трикотаж.